Бруно Фереро. Казки для душі. Казки на весну. Бабуся. Бабуся, про яку хочемо вам розповісти, мала найохайніший будиночок у всьому селі. Садочок біля нього теж був чудовий. Від світанку до смеркання бабуся наводила лад, прибирала до блиску, чистила посуд. Тому не помітила яскравої зірки, яка блищала на небі, розсіюючи темряву. Не бачила і тремтливих вогників, які наближалися до села. Не почула звуків кобзи, барабанів і дзвонів, які ставали щораз голоснішими. Не долинали до неї розмови сусідів. Але не могла не почути, як хтось постукав у двері. «Хто там?» – запитала. Побачила зморщене обличчя пастуха з червоним від холоду носом. У його волосі виднілися сніжинки. «Чи можна нам трохи зігрітися коло твого вогнища?» – запитав. Бабуся подумала про свою вимиту до блиску підлогу, про клопіт, якого їй завдадуть, але дозволила їм увійти. Пастухи широко розплющеними очима дивилися на спечений хліб, на тістечка, мармелад та інші бабусині ласощі. А вона мала добре серце і нагодувала їх. «Куди йдете?» – запитала. «Йдемо за зіркою. Вона веде нас до новонародженого царя, найбільшого зі всіх, царя неба і землі», – відповів один із пастухів. «Може, і ти підеш з нами?» – запитав інший. «Ти теж можеш принести йому якийсь подарунок». «Ах!» – зітхнула бабуся. «Не знаю, чи він мав би охоту мене прийняти. А якщо йдеться про подарунок…» – замовкла. А її очі посмутнішали. «Маю повний кошик іграшок», – сказала сумно. «Мій синочок, мій малесенький цар, помер ще дитиною». «То що, підеш із нами?» – знову запитав пастух. «Завтра», – коротко сказала бабуся. «Завтра». Пастухи пішли. Бабуся знову взялася наводити лад у хаті. Наступної ночі прийшли інші пастухи. «Ти готова йти, бабусю?» «Піду, піду завтра», – відповіла бабуся. «Дожену вас. Мушу поприбирати, знайти подарунок, підготуватися». Прибирала, тріпала подушки і килими. Так минув і наступний день. Нарешті наважилася і витягнула іграшки своєї дитини. «Але що це? Який жах! Вони такі запорошені, брудні. Не можна таких іграшок дарувати дитяткові, цареві неба й землі». Тож почала чистити і мити їх. Працювала довго. Невдовзі іграшки стали блискучими й чистими. Наступного дня бабуся врешті вирушила в дорогу. Ішла від села до села. Розпитувала про пастухів. «Так, так, ми бачили їх. Вони поспішали ось у тому напрямку». Минали дні. Бабуся не зупинялася ні вдень, ані вночі. Врешті дійшла до Вифлеєма. Розпитувала всіх про царське дитя. Та про нього знав лише якийсь власник заїзду. «Якщо хочеш побачити це дитя, – сказав швидко, – то мусиш знайти стаєнку, що стоїть на пагорбі. У мене не було тут місця для них. Заїзд був переповнений». Бабуся швидко побігла стежкою, але коли прийшла, побачила лише порожню стаєнку. Думаєте, що вона розчарувалася? Зовсім ні. Здається, вона шукає ще й сьогодні маленького Ісуса, бо час не має жодного значення, коли людина шукає правду. Рік за роком вона мандрує від дому додому, запитуючи, чи він тут? Чи тут є дитятко Ісус? А коли на Різдво побачить якусь дитинку, що спить, і почує про її добрі вчинки, то відразу витягає зі свого кошика іграшку і залишає її. Добре знає, що кожна дитина – це завжди велика надія для цілого людства і чудесний дар неба.